Валерії всього 14 років, проте дівчинка швидко і вправно плете вироби з лози. Цьому ремеслу її навчила бабуся та дідусь. Зізнається, заняття цікаве та заспокоює її. Всяке зробити там час, годину було вже готове. Раз робимо хресто, далі розгинається, далі доплітає, затискається, то тут копачиться чинь, отрубується так, накладується куля. Так, та робиться палісок і далі починає сплести. Я використовую для куль, такий для проплітання і загнає для ворозки 20 і вивається так. Село Ізахуського району є найвідомішим центром народних промислів в Закарпатській області. Тут з покоління в покоління передають традиції лозоплетіння. Кошики, тарілки та навіть меблі жителі села виготовляють власноруч. Село Іза, що знаходиться неподалік міста Хуст, вважається столицею лозоплетіння. Село Іза унікальне. Нічого подібного не знайдеш не тільки в Україні, а й в світі. Це свого роду як музей під відкритим небом. Майже в кожному дворі, в кожному домогосподарстві є маленький ярмарок, на якому присутньо до сотні, а то й більше виробів. Місцеві мешканці жартують, що навіть займаються авіацією, адже реально можна замовити літак, правда, декоративний. Зробити звичайний кошик – клопітка робота. Потрібно зібрати та підготувати лозу, обробити її у спеціальному розчині, висушити та приступити до плетіння. Спочатку заготовляється лоза, це в першу чергу. Коли вона вже все заготовить, різна, і тонка, і товста, і висока, і низенька, її треба перебирати, дуже багато роботи. Коли вона вже стоїть на чердаку сухенька, тоді ми починаємо. От я буду плести, наприклад, таку корзинку. Я маю її намочити, підготовити, аби вона була мокра. От ось такі бунтики, їх покажу вам. Це для ось такі діловані, бачите, це для спинок. Отакі. І ми тут все плетемо, і спочатку робимо донишко. Наприклад, там кулько штук, 50. На другий день ми вже починаємо робити палісок. Ну, це палісок, це, дивіться, це корзинка. Оце, бачите, ми у донишко засуваємо кулочки за кожний. Бачите, тут, да, за один, за другий. І потім гарно зв'язуємо, і виходить палісок. Роль у створенні виробу з лози відіграє навіть пора року, у яку цю лозу зібрали. Саме проще брати її з річки. От тепер іменно весною саме гарне пруття. Воно вже почало чиститися, воно таке біле, як сніг. Потім воно проростає, його не можна рубати. Пізніше вже десь у квітні, у кінці квітня, а потім вже йде літня лоза, а потім уже осінню. Пізню у листопад, грудень, це вже зимня лоза. Но дуже багато лози ми садимо. Ми садимо її, тому що це мебельна лоза. Люди плетуть з неї меблі. З початком технологічного прогресу виготовляти матеріали для виробів стало легше. Адже ті процеси, що зараз роблять станки та механізми, раніше виконували власноруч. Це економить час та дозволяє полегшити роботу. Є зараз, які чистять лозу, щоб вона мало має підспорити роботу. І є такі станки, які ділують лозу. Бо є розколиш лозу, а потім треба її через такий станочок пропустити, і воно знімає серцевину, щоб воно не гнило і не пересушувалося. Аби зберегти та примножити культурну спадщину Ізи, місцеві мешканці разом з органами місцевого самоврядування у вересні 2021 року звернулися до Центру культури Закарпатської обласної ради щодо просування елементу нематеріальної спадщини традиції лозоплетіння в селі Іза та отримали позитивну відповідь. Щоб ми занесли до Національного фонду України як нетрадиційну спадщину традиція лозоплетіння у Візянському Страцинському округу. І, слава Богу, ця подія сталася. Ми вже приймаємо багато участі у фестивалях, які проводяться на території України. Запрошували нас в Київ у вересні місяці в цьому році, у 23-му році. Кошики, виготовлені місцевими майстринями, презентували і на міжнародних рівнях, зокрема у рамках транскордонного співробітництва у місті Лєско у Польщі. Була я у Польщі, у Лєско.
Вироби з лозоплетіння показувалися, ми навіть майстер-клас. Там поляки чудувалися, що наші майстри виготовляють такі чудові вироби з лози. Традиція лозоплетіння у нас мусить бути започаткована так, як у нас від прапрадіда ще започаткували це лозоплетіння. І в нас передається з покоління в покоління ця традиція. Аби популяризувати лозоплетіння серед молоді, у місцевому будинку культури створили профільний гурток, до якого залучають не лише місцевих діток, а й молодь з числа внутрішньопереміщених осіб. Мені дуже подобається це ремесло. Мене воно зацікавило, тому що я один раз прийшла в магазин, і мені дуже сподобалась одна корзинка, і мене це зацікавило. Це давня традиція плести, і не треба губити те, що створювали наші бабусі, дідусі. Лозоплетіння – кропітка робота, адже створити справжній шедевр з віток лози – непросте завдання. Варто пам'ятати про традиції та заняття своїх предків, адже Закарпаття – це край, що вміє вражати.